Одразу ж хочу процитувати слова наших політичних функціонерів. Олексій Чернишов, це голова «Нафтогазу», на зум-зустрічі з інвесторами після якогось короткого часу, після заяви Петера Сіярто, заявив, що об'єми транзиту нафти до Угорщини і, як наслідок, до Словаччини не зменшилися, в принципі. І усі слова Петера Сіярто, уряду Словаччини також і Угорщини, вони є популістичними, вони є виключно політичного характеру. Тобто на енергетичну безпеку цих держав санкції України стосовно Лукойла не будуть впливати. Відповідно, логічне, мені здається, питання, пане Петре, а чому саме Лукойл так необхідний уряду Віктора Орбана, і чому їх злить так сильно, що ми, українці, які воюємо з росіянами, цим самим росіянам стараємося не дати заробити на цій самій нафті? Ну, я не можу вам нічого сказати конкретного, чому саме Лукойл, які там відносини в Угорщині з Лукойлом. Але можу припустити, що оскільки Орбан останнім часом активно займається торгівлею своїм статусом якості члена Європейського Союзу і НАТО, для того, щоб цей статус продавати ворожим по відношенню до Європейського Союзу і НАТО державам, таким як Росія, то, мабуть, Орбан дуже сильно турбується, аби в цій ситуації не продешевити. Да, тому що, знову ж таки, якщо ти вже займаєшся подібною торгівлею, то якось, мабуть, досить прикро, якщо в підсумку ти не одержуєш обіцяні тобі відповідні преференції. Це, знаєте, як все одно, якби, наприклад, якому-небудь шпигуну видали би, як то кажуть, винагороду фальшивими доларами. Мабуть, йому було б образливо. Орбану, мабуть, тепер теж образливо. Ну і варто зауважити, що партнерам не подобається ось така от риторика з боку уряду Роберта Фіца, також Віктора Орбана, оскільки позиція Угорщини і Словаччини щодо російської нафти викликає роздратування саме у Європейському Союзі. Дипломати у приватних розмовах висловлюють роздратування через наміри Угорщини та Словаччини використати правила Євросоюзу для збереження доступу до дешевої російської нафти всупереч загальній політиці блоку. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання «Політико». У дискусіях серед дипломатів ЄС відчувається значне розчарування тим, що ця проблема взагалі стоїть на порядку денному Брюсселя. І Угорщина та Словаччина скористалися санкційними виключеннями, як там вважають, щоб продовжувати закачувати російську нафту. Як, в принципі, може через оце все таке лоскітливе, скажімо так, делікатне питання, яке стосується російських нафтодоларів, напевно, що та вплинути на позиції цих двох держав у Європейському Союзі, і як наслідок, як може на наші позиції вплинути, тому що ми розуміємо, на жаль, у Європейському Союзі досі залишається ось це от право одноголосності, та коли всі повинні проголосувати. А оскільки ми зараз входимо дещо в конфронтацію з цими двома країнами, як на нас це може вплинути, пане Петре? Це на нас впливало і до цієї конфронтації, тому що, знову ж таки, ми ж раніше нічого поганого Угорщині не робили. Але тим не менше, Угорщина стабільно блокувала будь-які рішення, потрібні для України, допомогу для України, фонди блокувала. Це не вперше, мабуть, і не востаннє. І тут питання не в Україні, питання в тому, що, я повторюся, Орбан торгує своїм статусом члена Європейського Союзу і НАТО. І я думаю, що в першу чергу цим мають бути стурбовані Європейський Союз і НАТО. Тому що от уявімо собі ситуацію. НАТО офіційно оголосило Росію своєю головною загрозою. Окей. З цією головною загрозою підтримує активні стосунки член НАТО. Причому часто сприяє ухваленню рішень в інтересах цього ворога. А от як цей член НАТО поведе себе у разі гіпотетичного нападу Росії на НАТО? На чиєму він буде боці? А навіть якщо він не буде офіційно на боці Росії, то яка це буде колосальна діра, наприклад, в розвідданих НАТО? От хто буде це все зливати росіянам? Ну, це величезна проблема насправді. Тому я би на місці і Європейського Союзу, і НАТО особливо про це подумав.
Ось діру, слово «діра» ми акуратно олівчиком виписуємо і відкладаємо трішки в бік. До цього обов'язково повернемося. А зараз от я б хотів би вас, пане Петре, запитати, а чи не підштовхне якраз таки Європарламент рішення Словаччини та Угорщини гнути свою проросійську лінію надалі, ну як би там не було, так це виглядає нині, до рішення про те, аби не було одноголосності, а було рішення питань, ухвалення рішень якраз таки методом більшості. От не буде дві країни згодні, ми ухвалюємо рішення все рівно. Ну дивіться, знову ж таки, рано чи пізно Європейський Союз буде змушений до цього прийти. Тому що так або інакше, ці дії Угорщини, вони ж не зупиняться. І Орбан нікуди йти з політики і з влади не збирається. Значить, це довготривала стратегічна проблема. Цю проблему можна вирішити кількома способами. Виключити Угорщину з Європейського Союзу і НАТО, що на даний момент юридично, ну те, щоб абсолютно неможливо, але практично неможливо. Прецеденту не було, якщо я не помиляюсь. Прецедентів не було, так. Да. Значить, або дочекатися, що, наприклад, в Угорщині зміниться влада, і хоча, наприклад, Петер Мадяр останнім часом зі своїм рухом все сильніше здобуває позиції, і останні вибори в Європарламент були для Орбана найгірші за час його правління, але тим не менше, поки що немає очевидних підстав говорити про те, що реально, наприклад, завтра Орбан з влади піде. Ну і третій, мабуть, найпростіший, найочевидніший варіант – це прибрати у Орбана оцей самий блокуючий голос, яким він, я повторюся, просто банально торгує у геополітиці. Ну або визнати, що так, Європейський Союз не може ухвалювати рішення, НАТО не може ухвалювати рішення. Ну тоді це погана ситуація для всіх. Всі зараз лякають, наприклад, приходом Трампа в контексті майбутнього НАТО. Та навіщо вам Трамп, якщо ви не можете ухвалювати рішення через Орбана? Ну, будемо стежити, та от дуже цікаво, як будуть поводитись прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини, відповідно, Віктор Орбан та Роберт Фіцо, але, на жаль, поки що виглядає так, що ми заручники цієї ситуації, і так виходить, ну, будемо ми санкції накладати на Лукойл, не будемо, будемо якось пхати свої палиці в колеса, ми тут не впливаємо. Але важливий момент. Санкціями на Лукойл Україна показала, що в неї теж є інструменти впливу на Орбана і Фіцо. Пане Петре, а от... Цю гру, як то кажуть, можна грати вдвох. Якщо нарешті ухвалять рішення, я не кажу вже про дійсно виключення із ЄС та НАТО, але якщо ухвалять рішення про більшість при ухваленні рішень у Європейському Союзі, це означає, що Віктор Орбан втратить свій механізм тиску на своїх партнерів із європейської родини і тепер не зможе заробляти ті мільярди за те, що виходить випити кави під час ухвалення важливих рішень? Ну, це так, але ми ж не знаємо. Цього рішення поки що немає. Як воно, коли воно буде ухвалено, в якому форматі. Це, знову ж таки, відбудеться не швидко, на жаль, тому що там нічого швидкого не відбувається. Це може затягнути, там, наприклад, рік. Але, принаймні, треба щось робити в цьому напрямку. Тому що ну, от, це ж тотальна всеохоплююча ганьба. І, знову ж таки, це ж проблема не лише для України, це проблема для усього Європейського Союзу. Робота продовжується і вона займає якусь частину часу, і робота ведеться в тому числі над організацією процесу до підготовки другого саміту миру 2.0, який, як зазначається, має розпочатися ще до кінця листопада місяця. Голова Офісу Президента Андрій Єрмак, як зазначається, буде організовувати цей саміт, і він має формувати передумови для припинення бойових дій як таких на території нашої держави. Другий глобальний мирний саміт миру відбудеться, ймовірно, на Близькому Сході, як заявив глава Офісу Президента в інтерв'ю Блумбергу. І Єрмак зазначив, що найголовніше очікування від другого саміту – це формування основних передумов для припинення бойових дій. Нам потрібно якомога швидше закінчити цю війну, щоб отримати справедливий мир. Я так розумію, впливає і ситуація на полі бою, впливає і втома наших партнерів від цієї війни, впливає ось ця от нещодавна зустріч, великий обмін, історичний обмін Америки та Російської Федерації
Федерації, який вказує нам на те, звичайним громадянам, що якісь там перемовини обабіч України тривають. І, як ми розуміємо, зараз Україна зацікавлена у цих перемовинах. А що стосовно Російської Федерації, пане Петре? Чи готові вони зараз піти на тих умовах, які будуть фігурувати у майбутньому саміті миру 2.0? Ну, дивіться, поки що офіційно вони свою участь в саміті миру не підтвердили, більше того, вони це все заперечили. Офіційно ми чули лише ультиматум Путіна. Поки що Росія його, як то кажуть, не дезавуювала. Тому говорити щось тут достатньо важко. Все буде залежати від багатьох обставин, і не лише в Україні, там, наприклад, і навіть в Сполучених Штатах. Позиція Китаю велику роль буде відігравати, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що Китай – це саме та держава, завдяки якій Росія здатна продовжувати війну. З Китаю вона одержує гроші, одержує ресурси, одержує електроніку. Коротше кажучи, все, що їм потрібно для продовження війни. І якби, наприклад, Китай постав на якісь відповідні мирні ініціативи, то зрозуміло, що це справді би суттєво вплинуло на цей процес. Тому тут багато відповідних факторів, поки що ніякої визначеності тут немає. Але факт запрошення, знову ж таки, Росії на цей саміт, він вибиває останній аргумент з боку тих держав, включно з Китаєм, які раніше казали, що вони не беруть участь в цьому саміті через відсутність Росії. Росію запросили, ну, знову ж таки, ніхто не може сказати, приїде вона, не приїде, але її запросили. Значить, тепер ви повинні дотримуватися своїх попередніх заяв, демонструвати послідовність, що ви так само готові взяти участь в роботі даного саміту. Так само треба розуміти, що ситуація вона достатньо складна з точки зору, що, наприклад, в Сполучених Штатах відбуваються вибори. Зараз вони, як то кажуть, дійшли до своєї максимальної точки. Що буде далі в політиці Сполучених Штатів, не зовсім зрозуміло, тому що від результатів виборів багато що буде залежати. І вона може, ця політика, достатньо суттєво змінитися. Я думаю, що ініціатива України провести саміт миру до виборів президента Сполучених Штатів повинна створити для України певну базу для будь-яких подальших зовнішньополітичних кроків. Тому що в подальшому до рішення саміту миру можна буде апелювати, якщо, наприклад, нова адміністрація Білого Дому вирішить, що от настав час для якихось відповідних переговорів чи чогось подібного. Тоді Україна може цілком апелювати до рішення саміту миру як до чогось, що узгоджено, і не є думкою лише самої України, а як до чогось, що узгоджено багатьма, знову ж таки, країнами світу. Тому, я думаю, тут головний сенс в цьому – закріпити певні позиції до виборів президента Сполучених Штатів. Якраз таки про ці вибори, до слова, про історичний обмін в'язнями Російської Федерації та Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Словенії та інших держав. Дуже цікава реакція Дональда Трампа, який привітав Владимира Путіна із його перемогою у цих перемовинах, оскільки в цьому обміні, на думку пана Дональда, Владимир Путін обіграв своїх візаві. Чи можна це вважати от таким от підлещуванням, знаєте, такою похвалою, яка спрямована на те, аби покращити стосунки між двома, скажімо так, віковими лідерами своїх держав свого часу? Чи готовий зараз Трамп дійсно сісти за стіл перемовин із Владимиром Путіним, умовно, якщо він стане президентом США, і за 24 години покласти край цій війні? І яким буде цей край, на вашу думку? Ну, дивіться, знову ж таки, справді тут можна побачити такі достатньо позитивні слова на адресу Путіна, але я особисто тут побачив швидше сарказм по відношенню до чинної адміністрації Білого Дому. Що, мовляв, ну, можна лише тільки привітати Путіна, що ви виявилися настільки недолугими. І я, чесно вам скажу, що я не настільки вже в цій ситуації не погоджуюсь із Трампом. Тому що, справді, як на мене, то цей обмін навряд чи може записати собі американська дипломатія в якості якоїсь своєї великої перемоги. Тому що, у підсумку, що? Росіяни захопили випадкових людей, ну, у випадку, наприклад, американців, да? Тобто двох журналістів, які там просто робили свою роботу на території Росії, і одного американського військовослужбового, якого просто заманили на територію Росії
в результаті певної спецоперації. Їх взяли в заручники, потім обміняли на шпигунів та одного вбивцю. Причому, що саме цікаве, цей самий вбивця, він фактично вже визнано офіційним, є таким от ліквідатором російських спецслужб, який займався ліквідацією на Заході опозиціонерів і людей, які російському режиму неприємні. Тобто це, по суті, знаєте, така собі карт-бланш для подальших політичних вбивств росіянами на території Заходу. І це, звичайно, погано, як не крути. Випустили російських опозиціонерів, про що вони почали одразу говорити? Ну, про те, що треба проводити негайно переговори з Росією для України, а також, що треба знімати санкції з росіян, тому що там вони якісь несправедливі. Дискурс, як на мене, абсолютно вигідний Путіну. Я не знаю, чому російські опозиціонери про це говорять. Не буду тут ніякої конспірології займатися, але очевидно, що вони говорять потрібні і вигідні Путіну речі. Отже, в обмін на випадкових людей, яких просто взяли в заручники терористи, Захід віддав Путіну вбивць і шпигунів, таким чином укріпивши віру інших вбивців шпигунів в надійність путінського режиму. Ну і крім того, створив новий центр поширення інформації, вигідної росіянам через цих самих російських опозиційних лідерів. Тому тут Путін справді абсолютно виграв для себе багато позицій. А західні лідери, ну, суто, одержали можливість покрасуватися поруч із заручниками перед камерами напередодні виборів. Ну, якась така, як на мене, досить слабка ціна. Тому, ну, тут, чесно кажучи, я з Трампом можу лише погодитись. На жаль, але на вашу думку, пане Петре, оці от такі розклади пасіянсу у виконанні Владимира Путіна і надалі будуть працювати, і надалі він продовжить як розбійник із лісової дороги ловити, відловлювати іноземців, жаль, і потім їх обмінювати на свої преференції в обмін? На жаль, саме такий меседж Захід йому і послав. Угу. Тому Путін зараз займеться колекціонуванням заручників, як і будь-який нормальний в лапках терорист. Тому що він же ж терорист в усіх своїх проявах. Ми всі бачили терористичні атаки на Україну, на українські міста. Наприклад, атака на Ахмадіт – це типовий терористичний акт. Тому що ніякої іншої мети, аніж як залякування цивільних громадян шляхом вбивства інших цивільних громадян, там не було. Це суто класичний терористичний акт. Це підтверджують і всі незалежні розслідування, і українські СБУ, всі матеріали, все це свідчить. От що ви хочете від людини, яка здійснює терористичний обстріл дитячої лікарні? Про що ви з ним хочете домовитися? І чого ви від нього чекаєте в майбутньому? Мотивуючи його робити нові терористичні акти своєю бездіяльністю. Я вам скажу, що буде далі. От, знову ж таки, я тут не хочу бути якимось там, як то кажуть, пророком Нострадамусом, але я просто розуміючи, аналізуючи ситуацію, розуміючи, що і як відбувається в цьому світі, я вам скажу, що буде далі. В Європі піде вал політичних вбивств російських опозиціонерів, не лише російських опозиціонерів, всіх людей, які неприємні, знову ж таки, російському, знову ж таки, режиму, причому це не обов'язково росіяни, це, наприклад, лідери якихось національно-визвольних рухів. Ну, як, наприклад, як був чеченський активіст, якого, до речі, і вбив звільнений цей самий російський кілер. От таких вбивств стане більше. До відповідних диверсій, які 20 секунд у нас, пане Петре, перепрошую. Так. Які відбуваються зараз в Європі, додадуться прямі теракти. Тому що росіяни вже фактично створюють для цього базу. От ми починали з Орбана, да? От Орбан, він же ж останнім часом полегшив можливості допуску росіян і білорусів на територію Угорщини. Угу. Тобто він фактично створює канал для запуску терористів в Європейський Союз і НАТО. А тепер ці терористи будуть знати, ну що зі мною буде. Ну, в гіршому випадку мене арештують, а потім обміняють. Тому що в цей час Путін уже там назбирає 10, 20, 30 громадян Європейського Союзу, Сполучених Штатів, інших людей.
Тому це погана практика, це погана, абсолютно нелогічна ситуація. Будемо сподіватися, що наші партнери зрозуміють, що таке терор, що таке Російська Федерація. Тотожні абсолютно поняття. Вам дякую, пане Петре, за те, що долучилися. Політолог Петро Олещук з нами спілкувався. На все добре. На все добре.